Брати і сестри, моє бажання разом з вами прославити ім'я Господнє, слава Богові. Ми маємо благоприємний, добрий час, в який ми можемо слухати Боже Слово, досліджувати, вивчати Його. Як вже було попередньо зазначено, що ми маємо сьогодні особливу тему, я би сказав, що ця тема є невідкладною. Вона є настільки терміновою, що про неї треба говорити дуже швидко. Це тема, яка торкається спасіння людей, і ми не знаємо, коли двері спасіння будуть зачинені. І ми повинні сьогодні проголосити Божим Словом, що багато праці на ниві Господній, а робітників мало. І цей текст Писання, він є незмінний, як був колись, так і сьогодні. Праці залишається багато. Якщо ми ще є не у праці Господній, не задіяні у праці Господній, це заклик до кожної з нас сьогодні. Тема, яку ми розглядаємо, це місіонерство і євангелізм, або благовістя, вістка спасіння, яку ми повинні розносити для всіх людей. Читаю Боже Слово, над яким пропоную разом з вами пороздумувати. Перше Післання Петра, 3 розділ, 15 вірш. Господа Бога святіте в серцах ваших, будьте всегда готовы всякому требующему у вас отчета у вашем уповании, дать отчет с кротостью и благоговением. Ще один текст читаю Божого Слова, це Післання до Филиппян, 1 розділ, 7 вірш. Как и должно мне помышлять о всех вас, потому что я имею вас в сердце в узах моих, при защищении и утверждении благовествования вас всех, как соучастников моих, благодати. Слава Господу! Брати та сестри, я буду ділитись Божим Словом і хотів би таку тему запропонувати. Захист благовістя. Це потрібно для людей, які ще не знають Бога, це потрібно для Церкви Христової, для того, щоб вона могла духовно зростати. І захист благовістя та ствердження його або аргументовано його доказувати, це потрібно заради того, щоб захистити церкву від всякого неправдивого вчення. Ми можемо зрозуміти на основі Божого Слова, що церква завжди була переслідуєма. І якщо ми читаємо і вивчаємо історію церкви, ми можемо помітити, що перші два століття від моменту утворення церкви, церква завжди боролася із атаками, які приходили іззовні, із боку юдаїзму. Тому церква винуждена була захищатися, захищати правдиве вчення Христове, яке Христос передав для своїх учнів. Трошки пройшло часу, вже в 3 столітті церква ці самі проблеми вже перенесла в площину внутрі церкви. І вже боротьба почалася у всередині церкви, але на основі доктринальному. І я хотів би зауважити, що це є важливо сьогодні, важливо, як я сказав, для невіруючих людей, які є у пошуках правди Божої, які хочуть знайти Господа, але вони не мають достатньо доказів для того, щоб повірити, що Писання – це є істина. Їм потрібно доказати Писання, не просто його проголосити. Є багато людей, які вважають, що Боже Слово, його не потрібно захищати, воно саме себе може захистити. Це просто істина, яку треба проголошувати. І дехто сказав, що Боже Слово подібно до лева, якщо його відпустити, то його захищати не потрібно. Він сам себе захистить, так і само Боже Слово, воно може захистити себе. Але ми можемо побачити, що не так це було в історії. Дуже багато нападків і атак було
з боку релігійних діячів. Ті, які хотіли якось доктринально поміняти церкву і розрушити її зсередини. Дуже багато в наш час є тих людей, які називають себе науковцями. І вони теж претендують на те, щоб показати, що вчення Христове – це є неправдиве. І вони також роблять певний натиск на церкву Христову. Я пригадую той момент, коли Христос тільки наголосив вперше, що Він буде будувати свою церкву. Він сказав, я побудую мою церкву, і ворота пекельні її не здолають. Як би не тиснули на церкву, її перемогти неможливо. Тому що найперше, церква є сповнена сили Святого Духа. Я хотів би на це наголосити. Ми звертаємо увагу, що праця у винограднику Господньому, вона неможлива без співпраці з Святим Духом, тому нам необхідний Дух Святий. Нам потрібно зодягнутися силою. Був час, коли Ісус Христос для своїх учнів сказав, не відлучайтесь від Єрусалиму, но чекайте обіцяного вам Святого Духа. Коли вони отримали Святого Духа, Христос каже їм, ідіть і проповідуйте, починаючи з Єрусалиму і аж до краю землі. Брати та сестри, церква Христова – це не пункт роздачі доброї новини про спасіння. Ніде Боже Слово і вчення Ісуса Христа не каже, щоб ми кликали людей до себе і ми їм дамо добру звістку. Ніде Боже Слово не закликає нас, щоб ми заманювали людей до себе, но завжди говорить, щоб ми їм говорили правду і цю правду стверджували. Щоб ми доказували істинне, правдиве вчення Христове. Тому церква, вона більше виконує місію доставки доброї новини на ту територію, де знаходиться людина. Ми повинні донести вістку Євангелії до людини там, де вона знаходиться. Я найперше хотів би взяти приклад із життя Ісуса Христа. Це важливо. Саме Ісус Христос для того, щоб рішити проблему всього світу, а Писання каже, що люди всі згрішили позбавлені слави Божої, не знайшлось праведного жодного чоловіка. Тому Ісус Христос для того, щоб рішити нашу проблему, Він не залишався на небі, но, каже Писання, залишив славу в небі і прийшов на цю землю, Він прийшов на нашу територію. Він приніс нам добру звістку слава Ісусу Христу. Для того, щоб перемогти, Він не міг залишатись на небі. Йому недостатньо було тільки прийти на цю землю і стати людиною, і залишити нам приклад святого життя. Ісусу Христу потрібно було увійти в преісподні міста землі. Йому потрібно було увійти в державу смерті. Смерть людей утримувала під величезним страхом. Але Христос увійшов у державу смерті і вирвав жало у смерті. Він проголосив перемогу. Він забрав ключі від аду і смерті і сказав, проголосивши цю перемогу, Ісус Христос воскрес. Він наголосив, де перемога твоя, ад і де твоє жало. Христос звершив цю перемогу, Він воскрес для нашого оправдання. І ми розуміємо, що Христос цю перемогу звершив заради нашого спасіння. Слава Ісусу! Важлива істина в плані благовістя. Ми повинні йти до людей. Це не пункт роздачі, а це пункт доставки благої звістки на територію людей, там, де вони знаходяться. Це означає, нам потрібно поступитись нашим комфортом. Брати і сестри, перша церква, яка мала великий успіх у благовісті і євангелізмі, вона не мала офісів, вона не мала домів молитви, вона не мала місійних споруд, вона не закликала людей до себе, вона йшла до людей. І це є принципово, це вчення Ісуса Христа. Ми повинні йти до людей і їм проголошувати вістку Євангелії. І Біблія дає для нас багато таких прикладів. Ісус Христос, знаючи принцип, що юдеї з самарянами не спілкуються,
Він міг залишатись на території Галілеї або на території Юдеї. Але проходячи від Галілеї до Юдеї, потрібно проходити через Самарію. Но юдеї не проходили, бо юдеї з самарянами не спілкуються. Но Христос іде і до самарян, бо і для них потрібно проповідувати Євангелію. І він заходить у це місто самарійське і каже до жінки, яка прийшла почерпнути води від колодязя, «Дай мені напитися». Це здивувало її. Як ти, будучи юдей, ти можеш пити з одного глечика із самарянкою? Це неможливо, це її здивувало. Але я хотів би зауважити важливий принцип, яким користувався Христос і яким користувалися учні Ісуса Христа. Коли ми говоримо про євангелізацію, місіонерські служіння, ми завжди уявляємо для себе якісь великі такі служіння, де збирається дуже багато людей з участю, можливо, хору і так далі. І це таке представлення в нас. Але в першій церкві цього не було. У них не було таких великих служінь. І коли навіть за Ісусом Христом йшли великі натовпи людей, Христос не шукав цих натовпів людей. Він навпаки їх залишав і каже, а мені потрібно йти у ті міста і села, де я ще не благовіствував. Посилаючи своїх учнів туди по двох, він давав їм владу для того, щоб вони йшли перед ним і звіщали про те, що наблизилось Боже царство. І така важлива істина або думка, яку я хочу залишити для вас. Ісус Христос вибирав деяких людей вірних, яким довіряв Боже Слово для того, щоб спасти велику кількість людей. Він не гонився за великою кількістю людей, він вибрав небагатьох, щоб їм довірити Писання. І ці небагато людей, вони зможуть передати істину знову ж вірним, які би могли понести її далі. Це є принцип благовістя. Ми, можливо, думаємо, що ми не способні говорити з високої кафедри для великої кількості людей, але цього і не потрібно робити. Ми повинні так жити, щоб наше життя завжди ставило перед людьми запитання. Коли Ісус Христос ходив по землі, то в людей виникало дуже багато питань, тому що його служіння супроводжували чуда і ознаки. І люди задавались питанням, хто він? Хто він, що і вітер, і море повинуються йому? Хто він, що він може відкрити очі сліпонародженому? Хто він? І ці питання люди задавали, якщо вони не знаходили відповіді, вони шукали Ісуса Христа подібно до Никодима. Никодим був начальник юдейський. І він знав, що прийти просто до Ісуса Христа, його могли сключити з синагоги, і він міг бути неприналежним до юдейського суспільства. Але він рішив це зробити, тому що питання, яке було в нього, воно хвилювало його. Хто він, цей Ісус? І він приходить до нього вночі. Що заставило цього чоловіка шукати Ісуса? Ісус Христос був ходячим запитанням, і люди знали, хто такий Ісус Христос, вони спішили задати питання для нього. Я хочу це сказати на наш час, на наше сьогодення. Брати і сестри, якщо нам, церкви Христові, ніхто не ставить запитань, нам потрібно поставити запитання. Можливо, ми нічим не відрізняємося від цього світу. І в людей немає запитань до нас. Людей не цікавить життя таке, яке вони практикують кожен день. Їх цікавить життя інакше. І якщо нам задають запитання, це означає, що людей цікавить наше життя. Вони хочуть змінити щось у своєму житті. Коли прийшов Христос на цю землю, і люди очікували від нього якихось величезних перемін, люди думали, що він очолить якесь государство, він скине римську владу, яка панувала на той час над Ізраїлем. І всі очікували, що Христос побудує царство.
Він принесе з собою якісь програми, якісь певні методи, і він щось змінить у суспільстві. Так очікували люди, но Христос, брати і сестри, прийшов не систему міняти. Він прийшов не державу змінювати, не державу визволяти від римського ярма. Він прийшов змінити людське серце. Алілуя, слава Ісусу! І цього люди не помітили. Їх цікавили якісь великі проекти, великі програми, а Христос прийшов достукатись до людського серця. Тобі потрібно переконання, що Ісус Христос є Господь. Це питання є важливо. Ми повинні захищати істинне вчення Христове. Ми повинні захищати Писання і з тою цілею, щоб люди бачили Боже спасіння. Пригадую один момент із Старого Заповіту. Ілія, чоловік Божий, на горі Корміл, ви знаєте цей момент, дуже багато ваалових пророків, дубравних пророків, вони розрушали істину Божу. І Ілія, пророк Божий, він каже, ви сьогодні повинні узнати, хто є Господь. Той Бог, який відповість посредством вогня на жертву, то і є Господь Бог. І коли Ілія звершив цю жертву, він звершив молитву і каже, я твій раб, зробив все по слову твоєму. Я звернув увагу, що це було не просто теорія, це була практика. І Ілія це звершує, і він каже, ціль, для якої цілі він це звершує? Він каже, для того, щоб цей весь сонм народа узнав, що Господь є Бог. Алілуя! Слава Ісусу! Яка ціль проповіді Євангелії? Донести її, розтлумачити її, підтвердити її, щоб люди узнали, що Господь є Бог. І коли це на практиці було доказано, весь народ почав кричати «Господь є Бог! Господь є Бог! Слава Ісусу!» Брати і сестри, три моменти, три приклади із Нового Заповіту. Писання каже про одного юнака, який прийшов до Ісуса Христа з запитанням. Він був багатий, і він прийшов до Ісуса Христа з запитанням, бо Христос так жив, що всіх людей виникали питання, і в цього юнака виникло питання, знайшовши Христа, і питає, що мені робити доброго, щоб наслідувати Царство Боже? Христос каже, виконуй заповіді. Він каже, я це все зберіг від юнацтва. Тому каже йому Христос, а тепер візьми і продай свій маєток весь і роздай це нищим, і будеш мати скарб на небі. І цей юнак, каже Біблія, пішов з печаллю в серці своїм. Він отримав правильну відповідь, но коли твоїм скарбом є багатство, то воно буде перешкоджати тобі в плані спасіння. Я хотів би задати таке запитання. Що є моїм скарбом у моєму житті? Яке переконання в моєму серці, через яке я можу дивитись на цей світ, і він формує мій світогляд. Моє переконання формує мій світогляд. Я дивлюся на цей світ, я дивлюся на церков, я дивлюся на Бога через те переконання, яке я маю. Не завжди переконання, яке має людина, воно є біблійним. І дуже часто буває, що людина, маючи своє переконання, вона його відстоює. І вона готова поступити з біблійним переконанням раді того, щоб зберегти своє. І це може стояти бар'єром до спасіння. Але не багатство є бар'єром до спасіння. Біблія каже, за Никодима, якого ми згадували, він теж був багатий чоловік. Але для нього не було проблеми купити літр около 100, написано смірне, змішаної з алоєм. Це велика ціна, потрібно було заплатити за це, для того, щоб побальзамірувати тіло Ісуса Христа, яке він положив у гробниці. І для нього було не проблема це зробити, тому що його серце не було прив'язане до багатства. Ми згадували про самарянку жінку. Вона знайшла Месію, вона переконалася, що Ісус Христос – це не просто юдеянин, який просить, дай мені напитися води з твого глечика.
Ну це пророк Божий, який знає все, що є в моєму житті. І це той Месія, про якого говорили пророки. Це той Ісус. І вона, отримавши переконання, каже Біблія, залишила свого глечика, побігла в місто. Терміново, невідкладно, можливо, воду треба було в першу чергу принести додому, але вона залишила свої справи, побігла в місто і сказала, я знайшла Месію. Ось де добра звістка звучить у Новому Заповіті. Я знайшла Месію. Ми маємо три приклади. Юнака, Никодима і жінку-самарянку. Юнак залишився з печаллю. Його не переконало Боже Слово. Никодим залишився переконаний, який приходив до Ісуса Христа вночі. Він переконався в спасінні, що Христос то є Месія. Самарянка жінка, вона не тільки сама переконалась, але вона зуміла все місто переконати, що то є Месія. І люди прибігли до Ісуса Христа, і сталася велика євангелізація біля колодця. І вже ці люди свідкують для цієї жінки, кажуть, не по твоїм словам віримо, але самі переконалися, що Ісус Христос є Месія. Слава Ісусу! Брати і сестри, ми повинні людей переконувати, дати достовірні докази. Істина, вона не шукає адвоката, защитника. Істина шукає свідків. І кажуть учні Ісуса Христа, ми є свідки Господа Ісуса Христа, ми не можемо не говорити того, що ми бачили, те, що ми чули, те, що руки наші трогали. Ми не можемо не говорити про слова життя, ми не можемо не говорити про воскресшого Ісуса Христа. І проповідь Євангелії, добра звістка, вона розповсюджується свідками Євангелії, благовісниками, ті, хто добру звістку звіщають до людей. Брати і сестри, я буду закінчувати свою промову. Це є дуже велика тема, і вона наповнена багатьма прикладами із Писання. Я хотів би сказати один приклад із мого місіонерського життя. Я провів 10 років на місіонерському полі на Брусилівщині, Житомирщина, Житомирська область, Брусилів, таке містечко. Це батьківщина Івана Огієнка, який зробив переклад української Біблії. До тих пір, поки я не був там місіонером, я не знав цього. Але я знав, що він там проживав, він там народився. І я там проповідував Євангелію, я там провів 10 років свого життя. І я пам'ятаю один такий важливий момент. Я хочу сказати, чому нам потрібно знати Євангелію і доказувати її правдивість. І одного разу, зробивши євангелізаційне служіння, ми запрошували людей, ідучи з хати в хату. Ми кликали їх і сказали, ми хочемо провести зібрання. Ми взяли в оренду будинок культури. І він наповнився людьми, і один діакон із православної церкви прийшов на це зібрання, він став на ступеньках і мав з собою велику таку Біблію православну у гарній такій обробці. І він її тримав у своїх руках, і коли заходили люди, він робив супротив для людей. Він говорив їм аргументи, щоб вони не йшли на це зібрання. І він казав їм, а де ви будете брати святу воду, якщо ви підете до цих євангелистів? Далі він каже, а хто буде хоронити вас, якщо ви підете до цих євангелистів? Там знайшлась одна така жінка, яка почула ці слова та каже, а що ти зібрався мене хоронити, я ще жити хочу. Махнула рукою і пішла у будинок культури слухати проповідь Євангелії. І цей чоловік, коли дом наповнився вже, він також зайшов всередину, він став посередині сцени. Він нікому не заважав, він нічого не говорив, але він на витягнуті руки підняв Євангелію і так її тримав. Ця людина була похилого віку, як ви думаєте, довго можна руки потримати вверх? Він потримав хвилин 5-7. І це вже було йому важко, він опустив Євангелію і став так держати. Потім нижче її опустив, постояв ще півгодини, йому було важко стояти, він сів попереду. Я, подивившись на нього, думаю, не мішає, і слава Богу, що слухає проповідь Євангелії.
Коли закінчилось зібрання, я запитую, може, в когось є якесь запитання? Може, щось вам є незрозуміло? Люди, невіруючи, зібралися, те, що ми хотіли вам донести, може, якесь питання виникло? І цей діакон з православної церкви встає своєю Євангелією і каже: та Біблія, яку ви проповідуєте, вона неправильна, а та, яку ми проповідуємо, правильна. А я кажу: а чому неправильна? Що в нас неправильно? А він каже: в вашій Біблії написано, що Ісуса Христа розп'яли на дереві. Його повісили, каже, на дереві. А в нашій Біблії розп'яли. Через те, каже, ви не визнаєте хрест і не хреститесь. І я повинен був дати відповідь для цього чоловіка. Весь зал людей, біля 300 людей сидить в залі, я повинен їм був об'яснити, а де ж істина? І прийшла така думка, кажу: чи я можу вашою Біблією скористатися? Якщо ви кажете, що в моїй Біблії написано, що Христа повісили на дереві, це написано в Діянні апостолів, 5 розділ, 30 вірш. Дійсно, так є написано. І це не одне місце, де так написано. І я кажу: я можу це самий текст Писання прочитати з вашої Євангелії, і всі узнають, що у вас так само написано. Він не хотів давати, люди требують, кажуть: ну дайте, хай прочитає. А він каже: ні, я не можу їм дати свою Євангелію, з неї тільки священник має читати. І я кажу: я священник, дозвольте, я прочитаю. А він каже: ні, кажу, ну прочитайте самі, я скажу вам, де написано. Він не захотів, він взяв свою Євангелію і в двері, і вийшов. Люди задають наступне питання: а чому ви не хреститесь? А я кажу: я Біблію читаю, і в Біблії ніде не знаходжу цього. Я хочу запитати вас, чи ви знаєте текст Писання, де написано, що треба так хреститись рукою? Якщо ви знаєте, скажіть мені, я читаю Біблію, вивчаю, досліджую, я не знайшов. І наступне, кажу, у мене є питання: як правильно? Двома пальцями, трьома чи п'ятьма? І зліва направо чи справа наліво? Ви можете об'яснити? І між ними стала така сутичка, одні кажуть п'ятьма, другі трьома. І кажу: а як перевірити, чи правильно ви думаєте? Потрібно, мабуть, відкрити Біблію. А якщо цього в Біблії немає, ми можемо це провірити? Ні. Значить, це не робив Христос, це не робили учні, його послідовники, і це не робила перша апостольська церква. Якщо вона цього не практикувала, це не написано в Писанні, це для мене аргумент. І я цей аргумент хочу вам передати. Дорогі слухачі, це для вас. Цього в Біблії немає. Вивчайте, досліджуйте Писання. Якщо ви його не починали читати, то я наголосив, в нас є з собою, ви можете підійти, взяти і почати читати Євангелію. Ми повинні навчитись доказувати істинність Писання. І сьогодні люди атакують церкву з всіх сторін. Неправдиве вчення, всяка єресь. Різні деномінації і конфесії, вони атакують церков. І хто, як не ми, аргументовано, обґрунтовано, доказано, можемо дати Євангелію. Це не просто проголосити, це доказати, це підтвердити, аргументувати. Так робив Христос, так робили учні Ісуса Христа. І так практикувала перша церква. І так повинні ми робити для того, щоб успішним було служіння, благовістя, місіонерства і євангелізму. Закінчуючи служіння наше, ми будемо молитися. Ми можемо роздумувати над цим набагато більше. Я закликаю вас, брати і сестри, хто хоче досліджувати Боже Слово, користуючись такою нагодою, запрошую вас до біблійної школи. Ми там можемо більше говорити про відносно доказів того, що Ісус Христос є Бог. Нехай благословить усіх вас Господь, а ми помолимося і особливо будемо молитися за місіонерське служіння по всьому лицю землі. Амінь.